Як будь-який другий тренер, я би хотів вдало почати сезон і вдало його закінчити, тому що керівництво у нас максималісти, і бачу, вони переживають, вони живуть, надзвичайна команда, мені надзвичайно приємно працювати, щоб не підвести, оце саме головне. І я бачу, хлопці також стараються, ну, чуть-чуть спочатку нам буде важкувато, але все буде дуже добре. Напередодні нового сезону була проведена велика робота. Команда зазнала внутрішніх змін, тож у першу чергу увагу зосередили на тактично-технічній підготовці. Здобуті спортивні знання гравці практикували безпосередньо під час матчів. Три турніри виступили не досить вдало. Це друге, і третє місце. Я розраховував, що максималіст і хочу з хлопцем зробити максималіст. Завжди боротися за перше. Нам завжди не вистачило одного кроку. Це перший показник цього, що ми пішли дорогою омолодження команди. На новий сезон лідери налаштовані рішуче. Ставка робиться на кожного з гравців. Ми бачили турніри, що практично грали всі хлопці, практично були задіяні всі хлопці. Я думаю, Роман Миколаїв все зробить для того, щоб молодь в нас виростала. А він, як фахівець по молоді, думаю, справиться. У нас є перспектива. Я думаю, що ми все рівно в трійку війдемо при будь-яких умовах. І хоча суперники будуть не слабкі, лідери розраховують на перемогу. Ми в змозі переграти всі команди, все буде залежати від того, наскільки хлопці будуть підготовлені. Я думаю, що вони будуть дуже гарно підготовлені. У новому сезоні команда виступить в оновленому складі і в новій формі. Загалом у сезоні 2015-2016 лідери гратимуть у трьох комплектах ігрової форми. Головним залишається малиновий колір. Крім того, «Спортлідер Плюс» виступатиме в чорному та в зеленому екіпіруванні.